З'явилася карта забудови центральної частини Одеси. Вона доступна на офіційному сайті міста у розділі «Громадянам». Вкладка «Тематичні карти». Сервіс містить інформацію про забудовників та вид робіт, дозвільні документи, проведені перевірки на тому чи іншому об'єкті та багато іншого. В Одеському управлінні Державної архітектурно-будівельної комісії кажуть, мапа дозволить якісніше боротися з так званими нахалбудами. Карта дозволяє перевірити, що будується, тобто від робіт, які проводить замовник, хто виступає замовником будівництва, проєктувальником, генеральним підрядником, хто здійснює авторський та технічний нагляд. Які документи є у забудовника на земельну ділянку, містобудівні умови та обмеження, дані про експертизи, проекти, а також видані дозвільні документи нашим управлінням.